Для тих, хто постійно змінюється, ми залишаємо головне – витриману м'якість. Тобі справжньому. І зараз з нами на прямому зв'язку Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України. Пане Юрію, доброго ранку вам. Вітаємо. Доброго ранку, вітаю вас. Пане Юрію, чекали на вас і стежили пильно за мапою повітряних тривог. І тут між собою з Кості говорили, якщо буде Юрій Ігнат, це хороший знак. Буде скасування тривоги. Так і відбулося. Скажіть, будь ласка, що було сьогодні зранку і чому ворог вкотре випробовує нашу нервову систему? Ну, вночі були шахеди, як ви знаєте, ну, вранці Міг-31, десь там в районі Тамбовської області, злітав, ну, традиційно, ну, хіба ми забули, що він кожний день злітає і нашу нервову систему таки випробовує, і ну, не лише випробовує систему, річ же ж де в реальній небезпеці, і в небезпеці того, що він може застосувати гіперзвукову, як вони називають, ракету «Кинджал», Х-47МДА. Тому, безумовно, небезпека є. Кинджали в Росії є. Ну і нехто не потрібно, звичайно. Пане... Ну, крім того, зазначу ще, що збили на півдні десь три розвідувальних БПЛА. Доволі серйозно активізував ворог розвідку повітряну саме на південному напрямку, на Херсонщині. Ну, десь там по Дніпру, так, вони розташовують безпілотники для того, щоб відстежувати саме лінію бойового зіткнення, ну, вишукують якісь там наші слабкі місця, можливо, системи ППО, які знищують російські літаки і так далі. Пане Юрію, я впевнена, що у переважної більшості українців є спеціальний застосунок, де вони відстежують повітряну тривогу. І моя система показує, що 16 хвилин тривала повітряна тривога у столиці. Скажіть, будь ласка, на якому етапі представники Повітряних сил України розуміють, що ризику для нашого здоров'я, для нашої безпеки немає, і починають лунати відбої тривоги? Ну, відбій якраз почався, коли ми вімкнулися одразу, так, тому зараз я не маю точної інформації, що там відбувається. Ну, але загалом Міг-31 міг злетіти, здійснити там зліт, облетіти по колу десь там в районі аеродрому і сісти. Тобто відпрацювати зліт-посадку. Такий собі тренувальний політ міг бути, так, але кожен тренувальний політ може стати і не тренувальним, так, може виконувати завдання. Можливо, міг просто здійснює переліт, другий варіант, на якийсь інший аеродром і полетів для перебазування. От тому можуть бути і такі короткі тривоги. Це означає, що загрозу він не становить. Звідки ми про це знаємо? Ну, тут теж відома інформація, тому що є в нас і джерела в нашій розвідці, які теж намагаються якомога більше отримати інформації від різними способами, скажімо так, що чи становить небезпеку цим, чи не становить, і наскільки вона є серйозною. Так. Ну і головна інформація, звісно, ми отримуємо від наших західних партнерів, які максимально оперативно намагаються нам повідомляти про такі загрози, як зліт Міг-31, зліт стратегічної авіації, ну і вихід в море кораблів і підготовка їх до пусків калібрів. Власне, цю інформацію ми отримуємо від наших союзників. Пане Юрію, з приводу активності ворожої авіації, гарні новини з лівобережжя Херсонщини, що суттєво, м'яко кажучи, поменшало застосування ворогом кабів там. Ось буквально перед вами ми включали Володимира Фітьо, начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України. Він казав, що там на Лиману-Куп'янському напрямку там теж якось скромніше почали вести себе ворожі пілоти. З чим це пов'язано? І те, що стосується Херсонщини, Лівобережжя, чи це у ворога ступор, чи ну, це така природня пауза для, там, я не знаю, якогось там перегрупування, переосмислення тактики. Як це пояснити? Це природня пауза після того, як їх там посадили, так, позбивали. Оце такі природні паузи бувають у ворога, тому що вони розуміють, що щось не так. Послало їх на смерть російське керівництво, фактично, зухвалі бойові вильоти, які, досягти хотіли вони своїх цілей на більшу глибину території, завдати ударів кабами
з Су-34-х, ну і отримали те, що отримали. Тому це не тільки на цьому напрямку, і на інших ворог зрозуміло, що ну, робить тепер висновок. Я вже ж сказав, що дуже багато ППЛА після збиття російських літаків нишпорять в цьому регіоні, ну і намагається щось для себе з'ясувати. А як же їх збили? І не просто з'ясувати, як збили, а дивляться, чи ще щось там не підтягнули часом українські сили оборони, щоб і надалі їх знищувати. Тому, звичайно, ворог буде робити висновки і буде робити, ну, відповідні, концентруватись, можливо, скажімо так, на інших напрямках для завдання ударів, тому що там вони отримали знищені літаки. Пане Юрію, ще про одне важливе актуальне питання, але перед тим скажу, що я стежу за вами, як і переважна більшість українців у Фейсбуці. Я, до речі, надсилала запит, поки що ви не відповіли, можливо, після сьогоднішнього ефіру. Два запити, мій теж там лежить, пане Юрію. Пане Юрію, якщо серйозно, ви красномовно прокоментували ту інформацію, яка з'явилася в американському виданні Newsweek щодо F-16, які нібито перебувають вже в Україні. У вас багато підписників, понад 7 тисяч, але не всі глядачі знають про те, що ви писали. Чи можете ви тут зараз на загал для тих, хто нас дивиться, сказати про ситуацію з F-16? Що відбувається, і заспокоїти тих, хто розганяє цю нісенітницю? Бачите, давайте почнемо з того, що і Інститут вивчення війни, і американські видання, різні видання, і європейські, вони беруть інформацію від нас. Більшості вони беруть офіційну інформацію українських представників влади, військових, спікерів. Ну, інші джерела і беруть, роблять, ну, в принципі, те, що і наші журналісти, вони їх беруть, стягують докупи, говорять, звідки вона пішла, які деталі, що пропонується, і завжди пишуть слово «імовірно». Імовірно. І за це ніхто не дасть, там, так би мовити, по голові нічого не буде. Тому наші ЗМІ беруть, ну, зазвичай не перевіряють інформацію. Вийшло це видання в Newsweek, які сказали, дослівно там. Я взяв просто, можна взяти Google перекладач та й перекласти і зрозуміти, про що вони говорили. Вони взяли всі факти щодо F-16, що відбулося, як відбувалися застосування, вірніше, як відбувався той літакопад, починаючи від Су-24 на Одещині, закінчуючи ось цими двома літаками. Ну і зробили собі такі висновки, ну оскільки була розмова президента України з головою Нідерландів, так, уряду Нідерландів про передачу F-16, оскільки було то, давайте от зробимо такий висновок, так, що можливо F-16 вже в Україні і можливо це їхня робота, не виключено. Ну, зрозуміло, що для наших телеграм-каналів, для наших ЗМІ це унікальна можливість, як називають, хайпануть, так, взяти Newsweek, повідомили, що ймовірно, вони вже в Україні. Цього заголовка достатньо, щоб розігнати новину, ну, просто по всьому інформаційному просторі рознести, тому що тема F-16 для нас це надзвичайно чутлива тема, вона, ну, дійсно, кожен українець, діти вже в садочках дитячих знають F-16. Тому треба просто пояснювати, треба нашим ЗМІ просто перевіряти інформацію, це не складно. Буквально я побачив, що воно розганяється, зайшов на той Newsweek, подивився, переклав, прочитав і думаю, ну і написав цей пост, тому що люди повинні знати, що зайва ейфорія чи невиправдані сподівання, вони потім ще гірше впливають на настрій наших громадян, зокрема. Ми розуміємо, що не тільки українським пілотам треба підтягувати англійську, так? Але і решті населення, в тому числі журналістам. Пане Юрію, можливо, дуже коротко, якою буде схема? Про всяк випадок проговоримо, щоб убезпечитись від майбутніх, можливо, спекуляцій на цю тему. Коли з'являться F-16, вони щось зроблять, ви включитесь в ефір єдиних новин і скажете, це був F-16, так? Ну, це ж буде так? Не F-16 в Україні, давайте почекаємо, що він буде робити. До нас, ну, Костя, включайтесь, такого... пане Юрію, до нас саме, ми будемо чекати. Ну, я думаю, що таку новину, коли з'являться F-16, далеко не я повідомлю, я думаю, що повідомлять і вищі посадовці, і України, і у світі, що, ну, і коли зіб'є перший рашистський літак, я думаю, це буде
Ну, про це будуть говорити всі, тобто це буде все зрозуміло, так. Але процес непростий, ви знаєте. Потрібно все ж таки дочекатися, щоб все в Україні було готове до цих літаків, до їх безпосередньо бойової роботи у небі. Тому вони будуть, безумовно, льотчики навчаються, все для цього готується. Тому чекаємо і перевіряємо новини, тому що ну, це дуже важливо в інформаційній війні, яку веде проти нас Росія, вони теж це все використовують. Пане Юрію, дякуємо вам за те, що долучилися, за об'єктивну інформацію і за те, що ви з нами в такі моменти, і ми отримуємо саме інформацію від вас. Нагадаємо глядачам, це був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, традиційно про ситуацію в українському небі.